Доброго ранку, друзі! Прокидайтеся 7 ранку на годиннику. Це означає, що розпочався новий день. 23 січня відзначають День почерку або День ручного письма. Тож сьогодні будемо багато говорити про почерк, про його про характеристики людини, яка має певний почерк. Ну, а це все згодом, поки скажу вам, що протягом 2 годин для вас працює Наталя Шевчук. Та Тетяна Щегловська. І ще сьогодні ми поговоримо про добротворчість щасливих сімей. Що це за проект, ми дізнаємося від нашої гості вже згодом, тож не перемикайте, дочекайтеся. Так, друзі, власне, щорічно в цьому світі прийнято відзначати День почерку, який також називається Днем ручного письма. Це свято було засноване, щоб нагадувати людству про таке унікальне явище, як ручну писемність. Люди повинні розуміти, що почерк кожної людини є по-справжньому неповторним. Ініціатором самого свята виступила Асоціація виробників засобів для письма. Нею був проголошений день, коли саме почав святкуватися, це свято почало святкуватися саме 23 січня. Цікаво, що саме цього дня, 1737 року, з'явився на світ відомий американський діяч Джон Хенкок, який розписався першим на Декларації Незалежності. Мистецтво ручного письма активно розвивалося протягом багатьох тисяч років. Багато мислителів намагалися зрозуміти, як же пов'язаний характер із тим, як саме людина викладає думки на папері. Власні судження з цього приводу висловлювалися Аристотелем. Аристотель, також багато італійських діячів відродження. Сьогодні вчені кажуть про 7 ключових характеристик почерку, які можна використовувати для створення портрету людини. Мова йде про розмір букв, нахил, форму, напрямок, силу натиску на ручку, характер написання слів і загальна оцінка почерку. Варто також зазначити, що почерк – це важливе знаряддя, яке використовують сучасні криміналісти. Фахівцям, які займаються науковою експертизою, повинно бути відомо саме про різноманітні стилі для точного визначення особистості людини, яка писала документ. Цього ж дня пропонують таку цікаву акцію. Люди по всьому світу відкладають свої технологічні пристрої, щоб написати власноруч листи своїм друзям чи родичам. Пам'ятайте, що стандартне текстове повідомлення може загубитися, проігноруватися та забутися, а паперовий документ, написаний унікальним почерком, який характерний саме вам, залишиться у близької людини як добра пам'ять. Тож, друзі, сьогоднішній день відзначився не лише тим, що сьогодні святкує День почерку, День ручного письма. Чим ще, дізнаєтеся із наступної рубрики «Цей день в історії». У 1571-й англійська королева Єлизавета I офіційно відкрила Лондонську біржу, якій був наданий королівський титул. 1784-й видано указ російської імператриці Катерини II про заснування на Дніпрі міста Катеринослав, нині Дніпро. 1912-й у Гаазі підписано Міжнародну опіумну конференцію – першу міжнародну угоду по контролю за обігом наркотичних засобів. 1922-й у госпіталі Торонто 14-річний канадець Леонард Томпсон став першою людиною, котрій для боротьби з діабетом була зроблена вдала ін'єкція інсуліну, виділеного з підшлункової залози великої рогатої худоби фахівцями з місцевого університету Фредеріком Бангтінтом і Чарльзом Бестом. 1960-й швейцарський вчений Жак Пікар і американець Дональд Волш на батискафі «Трієст» спустились на дно Маріанської впадини, досягнувши рекордної глибини занурення – 10 918 метрів. 1964-й у медичному центрі університету штату Міссісіпі 12 лікарів під керівництвом доктора Джеймса Харді трансплантували серце шимпанзе 64-річному пацієнту. 1992-й після визнання 15 грудня 1991 року незалежності України США встановили з нею дипломатичні стосунки.
2002-й 18-річний Руслан Пономарьов з Краматорська достроково став наймолодшим в історії чемпіоном світу шахів за версією ФІДЕ. 2005-й на Майдані Незалежності в Києві за присутності 59 офіційних зарубіжних делегацій і близько 500 тисяч людей пройшла інавгурація Віктора Ющенка як третього президента України. Друзі, не знаю, як ви, а я от сьогодні прокинулася в такому приємному настрої, адже сьогодні, навіть вчора ввечері, почав йти сніг і якась така містична зимова атмосфера, тож давайте дізнаємося далі, чи чекати нам снігу сьогодні і що ж, власне, прогнозують нам синоптики на сьогоднішній день. Тож, атмосферний фронт північного циклону сьогодні, 23 січня, поступово зменшить свій вплив на заході та півночі України і тому в день там опадів суттєвих не буде. Дощ та мокрий сніг найбільш ймовірний очікують у східних областях, у центральній частині та місцями на півдні. Північно-західний вітер ще втримається поривчастим до сильного. Температура ж повітря передбачається без особливого поділу на день і ніч. В середньому це буде близько нуля, хіба що в Карпатах буде десь приблизно -3-8 градусів. В Києві найближчої ночі очікується також невеликий мокрий сніг і, можливо, невдовзі він припиниться. Вітер буде північно-західний, 7-12 метрів за секунду. Передбачають також сильні пориви вітру до 18 метрів за секунду. Отож, не затримуйтесь під такими гілястими деревами чи білбордами, чи, можливо, такими високими конструкціями, це може бути небезпечно. А кому в ці дні прохолодно, передбачається таки на вихідні потепління і на початку наступного тижня теж буде плюсова температура. Яка ж буде детальна погода саме сьогодні у Вінниці та області, дізнавалась Тетяна Щегловська, тож дивимось прогноз погоди. Вітаю з новим днем! На календарі 23 січня, четвер. Тож пропоную дізнатися, яка метеокартина очікує нас сьогодні. За прогнозами синоптиків, у Вінницькій області обійдеться без опадів. Вдень повітря прогріється до +2 градусів, вночі температура знизиться до -4. На півночі області сонце рідко з'являтиметься за хмар, вдень 0, вночі -2. Похмура погода очікується на заході Вінниччини. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вдень 0 вночі, 3 градуси із позначкою мінус. У південних районах температура повітря вдень становитиме 2 градуси тепла, вночі 4 із мінусом, хмарно та без опадів. Похмуро буде і на сході області. Температурний максимум дня +2 градуси, вночі -3. У центральних районах сонце рідко з'являтиметься за хмар, вдень +1, вночі 3 градуси нижче нуля. У Вінниці така ж ситуація. У світлу пору +1, у темну -2. Це була вся інформація на сьогодні. Вдалого дня і до завтра! Тож, сподіваємося, погода така вже, яка по-справжньому зимовою стає, піднімає вам настрій, робить успішним ваш робочий день, і успішним тиждень, і успішними вихідні, адже вже невдовзі ми будемо відпочивати. Хочемо поки що поділитися з вами такою інформацією, яку підготували для вас саме про ірландську пару, яка розмістила оголошення про пошук людей, які хочуть отримати річну роботу в їхньому кафе на малолюдному острові архіпелагу Бласкет на заході країни. Її отримали майже 23 тисячі відповідей від охочих. Про це повідомляє BBC Україна. Згідно з повідомленням, Еліс Гейс та Біллі О'Коннор опублікували в соціальних мережах оголошення з вакансією, що передбачає проживання на малонаселеному острові. Також потрібно буде вести справи в невеликому кафе і стежити за трьома котеджами з квітня по жовтень. Як зазначається, кандидатам, яким пощастить, доведеться 6 місяців жити в досить скромних умовах, далеко від великих міст. Однак така перспектива не налякала кандидатів, а навпаки виявилася навіть дуже привабливою. Роботодавці отримали тисячі відгуків на вакансію, зокрема роботою зацікавилися в Ірані, Фінляндії, Мексиці та Аргентині.
Варто зауважити, що минулого року пара зробила те ж саме, і тоді роботу отримали Леслі Кехо та її коханий Гордон Бонд. Вони жили і працювали на острові з квітня по жовтень 19-го року. Леслі Кехо розповіла, що безтурботне життя на острові стало для них такою власною версією нормального життя, попри відсутність багатьох благ цивілізації. Зокрема, замість душа люди обливалися водою з гірського струмка, також вони уточнили, що вони були єдиними постійними жителями на острові. Інші ж приїжджали на кілька днів, максимум на тиждень. Ось таке безтурботне життя, коли люди і працювали, і відпочивали від цивілізації. Можливо, це комусь іде на користь, але ми знаємо, що точно на користь кожному з нас це ранкові фізичні вправи, аби і робота, і наш відпочинок були такими дійсно успішними і цілеспрямованими. Тож долучайтеся до рубрики «Фізкульт-привіт». Далі поговоримо про досягнення українців. Тож українська стрічка «Атлантида» Валентина Васяновича перемогла на кінофестивалі у Норвегії. Про це повідомляє прес-служба Держкіно. Зазначається, що драма «Атлантида» отримала головну нагороду – премія «Аврора» кінофестивалю «Tromsø International Film Festival», що пройшов з 13 по 19 січня у місті Tromsø, Норвегія. В конкурсній програмі разом із «Атлантидою» за перемогу змагалися ще 11 стрічок, що мали норвезькі прем'єри на кінофестивалі у самому Tromsø. Драма «Атлантида» є історією про майбутню перемогу у війні з Росією. Цей фільм про саме судоми перед остаточною руйнацією міфу індустріального Донбасу, як на промисловому ландшафті, так і насамперед у людському вимірі. Кінопроєкт «Атлантида» став одним із переможців 9-го конкурсу відбору Держкіно. Валентин Васянович працював над стрічкою як автор сценарію, режисер, оператор, а також як співпродюсер. Продюсерами фільму виступили також Ія Мислицька та Володимир Яценко. Виробництво стрічки здійснила студія «Гармата-фільм». «Атлантида» отримала також спеціальний приз журі 32-го міжнародного кінофестивалю в Токіо, гран-прі 26-го Мінського міжнародного кінофестивалю «Лістопад», приз за операторську роботу міжнародного кінофестивалю у Севільї, Іспанії, та гран-прі фестивалю європейського кіно «Les Arcs Film Festival» Франція. Друзі, це ще не вся інформація, не всі новинки, а більше дізнаєтеся із наступної рубрики. Це рубрика «Афіша». Інна Галецька розповідала, як же можна розважитися, куди можна піти та що бачити у нашому місті найближчими днями. Вінничан запрошують на перегляд української кінострічки «Крути 1918». Показ фільму присвячений річниці бою під Крутами. Відбудеться у середу, 29 січня, у молодіжному центрі «Квадрат», що за адресою вулиця Театральна, 15. Початок о 18:30. Художня кінострічка розповідає реальну історію бою на залізничній станції Крути взимку 1819 року. На тлі доленосних подій в країні двоє братів – Андрій і Олекса Савицькі – закохуються в одну дівчину Софію. Більшовики підступають до Києва. Місто наповнене червоними агентами. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі боєздатні частини армії, включно з юнкерами та студентами. Вони стають проти 4-тисячного добре озброєного війська. Показ фільму безкоштовний, однак варто попередньо зареєструватися. Для любителів мелодрами можна переглянути фільм «Віддана». Рік випуску 2020, країна-виробник Україна. Режисер Христина Сиволап. Історія починається у Станіславові у другій половині 19 століття. Доктор Ангер втрачає в пожежі дружину, але вдається врятувати двох дівчат – рідну доньку Аделю і доньку хатніх робітників Стефанію. У момент розпачу доктор вирішує обховувати їх разом. Як зміниться життя дівчаток, дізнаєтеся із фільму.
Для любителів драми згодиться «Судити по совісті». Рік випуску 2020, країна-виробник США. Режисер Дестін Крентон. Історія розповідає про Брайана Стівенсона, обдарованого темношкірого юриста, який сам собі пробив дорогу в еліту американської юриспруденції. І весь свій талант хлопець готовий направити на боротьбу за рівноправність. Брайан захищатиме тих, у кого немає грошей на хорошого адвоката, щоб домагатися справедливості. Але чи буде так завжди? Хто зна? Для любителів пригод є анімаційний мульт «Феї і таємниця країни драконів». Рік випуску 2019, країна-виробник Німеччина. Режисери – Яна Ярвін, Федеріко Мілела. У анонсі йдеться про те, що дракони зникли, але сонячна фея Марвін впевнена в іншому. Отож, Марвін та її друзі готові відправитися в захопливу та небезпечну пригоду далеко від рідних земель до драконячих гір, щоб знайти драконів та повернути баланс у світі. У кінотеатрах міста Вінниці можна переглянути мультфільм «Червоні черевички» та «Семеро гномів». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний фентезі. Країна-виробник – Південна Корея. Рік випуску 2019. Режисер – Хон Сон Хо. Історія розповідає про Білосніжку, але має оновлену версію. Основні персонажі залишились ті ж – Білосніжка, гноми, Чаклунка та принц. Наступна комедія – «Шпигуни під прикриттям». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний екшен. Рік випуску 2019. Країна-виробник США. Режисери – Той Квон, Нік Бруно. А ще ви можете побачити драму «Кішки». Жанр – комедія, мюзикл, фентезі. Рік випуску 2019. Країна-виробник США – Великобританія. Режисер – Том Гупер. Щороку відбувається котячий бал для кішок. Вони збираються на цей захід із найвіддаленіших куточків планети, адже така подія відбувається нечасто. Програма «Новий день» триває. Нагадаємо, що на календарі сьогодні 23 січня, і ми хочемо поділитися такою інформацією, що американська компанія Google випустила нові додатки в рамках проєкту боротьби із залежністю від смартфонів «Цифрове благополуччя». Про це повідомляє The Verge. Google запустив три нові експериментальні програми, які допоможуть менше використовувати свій телефон, йдеться у повідомленні. Проєкт під назвою «Цифрове благополуччя» покликаний допомагати сучасним користувачам контролювати саме свою цифрову залежність і час, який вони проводять із гаджетами. Як уже говорили, цього разу Google створив три нові програми. Це додаток Envelope Convert. Він дозволяє користувачеві створити і роздрукувати на папері конверт розміром зі звичайний смартфон. Цей конвертик дозволить користуватися тільки базовими функціями телефону. Наприклад, зробити дзвінок або дізнатися, котра година. Поки що він доступний тільки для телефонів моделі Pixel 3a. Додатки Activity Bubbles і Screen Stopwatch – живі шпалери, які показують, скільки часу за день користувач провів за телефоном. Ось так ми вже маємо змогу використовувати такий додаток. Дійсно, як зазначили, що багато людей потерпають саме від такої залежності від гаджетів. Тепер ми маємо змогу контролювати і себе, і, можливо, і дітей, аби менше часу витрачати на це. А вже на годиннику 7:30 ми маємо змогу дізнатися, які новини відбулися у Вінниці та області. Тож передаємо слово нашій колезі Івані Дзівінській. У соціальних мережах залишаються дві категорії роликів, які практично зворушують будь-кого. Мова йде про котів, а також про немовлят. Власне, про малюка, який вперше в житті поласував морозивом, ми розповімо далі. Якщо хочете, аби ваш пост лайкнули, а також залишили під ним десяток таких милих коментарів, в ньому обов'язково має бути пухнастик або ж немовля. Публікацію, яка має назву «Немовля вперше куштує морозиво», виклали в мережі Reddit. Менше ніж за добу її переглянули понад 100 тисяч разів, а також залишили під нею понад 3 тисячі коментарів. Ось чому саме? Так, власне, чому відео стало вірусним? Ну,
реакція малюка була настільки крута, як кажуть у мережі, що повз неї не зміг пройти жоден користувач. Тепер ми знаємо, що в армії фанатів Морозова є ще один прихильник. Друзі, не випадково ми говорили про малюків, про дітей, тому що зараз на нас чекає рубрика «Батьківський чат», тож дивимося. Як виховати у дитини почуття любові і співпереживання, обговорюємо у батьківському чаті цього тижня. Самперед любити дитину, ну, в такому плані, показувати їй цю любов, тоді вона буде й вміти любити. Щоб вона бачила це з сім'ї, як в сім'ї до цього ставляться. Наприклад, бабусі допомагати, старшим людям допомагати, маленьким, як виховувати. Сама мама показує, і дитина на цьому вчиться. Можливо, знайомити з людьми, яким можна переживати. Тобто, наприклад, водити її в дитячі будинки, дарувати подарунки. Можливо, щоб вона товаришувала з дітьми, які мають інвалідність, щоб допомагала їм. Наприклад, поділитися з кимось своїми іграшками елементарно, да, якими ти вже не граєшся, і ти готовий розділити з кимось ту радість, що ти нею колись володів, вже зараз вона тобі не потрібна, і передати. Співпереживання і добро, і діти були більш налаштовані на позитив. Я би так хотів би дати воспитання ще дитині більше, ніж батьки нам дали. Мені так кажеться, може. Більше приділяти уваги, більше здати, да. Те, що не могли нам батьки колись дати, ну, можливо, в дитинстві не змогли додати. Діти розуміють, що ви їм не тільки віддаєте, а й отримуєте на їх очах від когось любов, то, напевно, ця синергія їм і передається. Взагалі-то це материнське серце, мені здається, має підказати, як виховувати своїх власних дітей. Поради психолога Юлії Короцінської. Для того, аби виховати в дитині почуття любові та співчуття, потрібно батькам в першу чергу показувати це власним прикладом. І те, що дитина бачить вдома у сім'ї, вона буде відтворювати і з іншими людьми. Також виховання, утримання домашніх тваринок теж допомагає дитині піклуватися про когось, дбати про нього, любити і співпереживати. Тому навіть якщо у вас немає домашньої тваринки, можна ходити в гості до тих діток, до тих сімей, де вони є, навчати дитину, пояснювати дитину. Також це може бути обговорення казок, фільмів, життєвих історій, де є ось ці елементи дружби, співчуття, любові, товариськості. І коли ми з дитиною обговорюємо поведінку головних героїв, їх характери, їх ставлення до інших персонажів у певних ситуаціях, ми теж таким чином ніби навчаємо дитину поводитися теж відповідно. Також можна просто обговорювати з дитиною її емоційний стан, тому що на співчуття здатна лише та дитина, яка отримує до себе співчуття і яка розуміє власні емоції. Тобто, якщо дитина знає, що робити, коли їй самі погано, коли вона сама сумує, коли вона роздратована, коли хтось її розсердив, чи вона ображена, вона зможе допомогти іншій дитині чи іншій людині теж впоратися з власною емоцією. Друзі, до нашої студії уже завітала Марія Детенюк, організаторка соціально-мистецького проєкту «Добротворчість щасливих сімей». Доброго ранку. Доброго ранку. І ми вже знаємо, що саме 24 січня вже відбудеться якби підсумок такого проєкту. Давайте спочатку розповімо, що це за проєкт «Добротворчість щасливих сімей». Доброе утро, слушателі, доброе утро. Это проект, в котором рисовали семьи, вся семья, мама, папа, где-то и бабушка присоединялась, где-то просто мама с детками, рисовали свою собственную ресурсную картину. Она достаточно большая была, они вкладывали туда все яркие эмоции, все свои пожелания, восприятие себя как личности. И финальная картинка была или изображение того места, в котором им хорошо, в котором они хотят быть, или какой-то метафорический образ их
щастя, сімейного щастя. Почему добротворчесть есть такая составная часть? Потому что обязательным было то, чтобы семьи, мы ездили в Жмеринский интернат перед Новым годом, деткам делали спартакиаду, как конкурсы, где семьи брали в команду себе деток, и мы соревновались все вместе. Ну, это было не за призы, победила дружба, конечно, но сам факт участия в этом был. В цьому полягається добротворчість, так. Творення добра. А як ви обирали сімей для такого проєкту? Ну, «Желающие» – это часть коммерційний проєкт, а часть, несколько сімей у мене були на благотворительній основі, такі як Леся Самойленко, ее семья, и Даниэла Юхименко, и Алена, да, ее. В целом, сколько команд взяло участь в этом проекте? 10 семей рисовали свою картину. І це не обов'язково потрібно було, щоб уже ці люди мали навики саме художні, творчі. Вони просто відтворювали те, що вони уявляють, те, що вони бажають для, саме для щастя, для добра. Те, що вони відчувають. Найголовніша умова була. Да, абсолютно не потрібно було ніяких навиків рисування. Особенно первый этап у нас был то, что мы перекладывали на полотно свои чувства. Что, с каким цветом у вас ассоциируется понимание, уважение, безусловная любовь, принятие такими, какими они есть. Они брали эти цвета, выплескивали их на полотно. Мы начинали с того, что создавали вселенную. Я проговаривала, что каждая семья – это как отпечаток пальца, она неповторима, но в то же время это и такая целая... ну, галактика просто безгранична в тому, щоб рости, розвиватися в цих відносинах. І вони перекладували іменно свої чувства. В другому занятті ми рисували на стекле з двох сторон. З однієї сторони були батьки, з іншої сторони були діти. І було задання нарисувати наша щаслива сім'я в будущем. І інтересна техніка це в тому, що так як рисується на стекле, одні рисують з одної сторони, а другі з другої. І є можливість доповнювати, зчитувати мислі, хто почав, там, наприклад, стебельок рисувати листочок, цвіточка, а з обратної сторони вже дорисовують самі лепесточки. И потом эти образы также они обозначали, что для нас значит. Там солнышко – это ну, там, радость, тепло в семейных отношениях, а вот там мы где-то на море, а вот наш домик, который мы, а мы хотим еще домик. Ну, очень интересно было. И на втором же занятии мы... проговаривали о том, работали с метафорическими картами, они вытаскивали карточку, и там была картинка о том, что метафорические карты называются «Ангелы в нашей жизни», и это про то, что те члены семьи, которые есть, это ангелы для каждого из них, потому что они чему-то учат. Не просто так именно эти детки выбрали там где-то на небесах именно таких родителей, не просто так у родителей появились именно эти детки, и партнеры тоже не просто так пришли в жизнь для того, чтобы чему-то научить, как-то где-то отзеркалить, усилить лучшие качества, показать те качества, те, над которыми нужно работать. И ну, вот еще в этом направлении мы рассуждали и работали. И на последнем занятии, оно могло быть одно или два, мы создавали уже финальную картинку. Кто-то рисовал, выбирал, ему так было интереснее и приятнее именно красками работать. А кто-то использовал технику коллаж, когда можно было брать объемные элементы, это были там маленькие игрушечки, выбирать вот мама, например, я вижу ее там, ну, бегемотиками с киндер-сюрприза, а вот сестричка-балеринка, ну и вот разные такие игрушечки. Объяснялось, почему, вот потому что она такая добрая, там не хочется ее обнимать. И ну, по каждому качеству рассуждали и детки, и взрослые. И потом выбирали себя, с кем я ассоциируюсь, и размещали где-то на полотне. И вот потом вокруг уже изображались... ну,
фон, на котором им хорошо. И интересно, что есть общая картина, где вот их семейный очаг, есть дом, в котором они живут, но у каждого кто-то там у подножья горы, кто-то у озера, кто-то там на матрасе на озере плавает, кто-то на воздушном шаре летает, выбирал свое место силы, так сказать, в котором они подзаряжаются для того, чтобы и в семье было приятно и комфортно находиться рядом с друг другом. Скажите, пожалуйста, а яка подальша доля цих картин? Эти картины идут, конечно же, семьям, потому что там закладывалась их история жизни, их переживания. Они для них уже очень родные, они ждали, ждут, не дождутся, пока заберут. И вот они забрали на днях, у нас была фотосессия с ними. И они, так как, ну, эта картина ресурсная, потому что она их подбадривает, она их подпитывает. Да, ну, как батарейка, как заряд. Такое, что на стене их образ счастливого будущего или там, где семья на берегу какого-то южного побережья проходится, ну, гуляет, там лучи солнца, ну, то, что им приятно, то, что им хорошо, и они вот этим состоянием приятным себя подпитывают для того, чтобы гармонизировать отношения с каждым разом, все лучше и лучше. Тобто цей проєкт – це не лише така творчість сімейна, а це й такі спеціальні були і психологічні сеанси, і арт-терапія, і як результат це вже таке підсилення саме от енергетичної сили. Так, в першу чергу я арт-терапевт, тому мені, ну, скажімо так, не інтересно просто рисувати, хоч я і преподаватель изобразительного искусства по первому образованию, но если и рисовать, то только с какой-то определенной целью, чтобы эта картина уже была как итог вот здесь работы внутри. І в результаті того, вже як з'явилися ось ці фінальні полотна, от ви можете зробити підсумок, як цей проєкт вплинув на кожну із сімей, на кожну із команд. Можливо, якось він їх змінив, якесь їхнє бачення змінив, зміцнив їх. Не могу, честно говоря, сказать, потому что это ихние, да, они говорили отзывы, что они ощутили, что какие-то моменты рассмотрели, где-то укрепились. Ну, это и были, ну, добротворчие, счастливые семьи, семьи, которые работают над отношениями, которые хотят, чтобы было понимание в семье. Ну, в этом направлении есть всегда куда работать. Просто важно задуматься, что да, мы хотим, чтобы было все, ну вот, идти и развиваться, этому нету предела. И, ну вот, у нас будет завтра уже финал, возможно, они еще что-то скажут, возможно, я уже со стороны что-то замечу, но, ну, когда идешь в проект, всегда ты идешь с задачей, чтобы что-то от него взять, что-то как-то понять, осознать. И, ну, здесь я делаю все по максимуму, но основная задача, основная ответственность лежит на самих участниках, насколько они будут работать в этом направлении. Помимо рисования, помимо поездки в интернат, у нас еще был тренинг от Виктории Кишек по детско-родительским отношениям. У нас были мастер-классы в школе Юлии Андриановой для деток в это же время. И там они создавали свечу из восковую свечу, скручивали с травками. И это был как их семейный очаг. И задача была, чтобы эта свеча у них была как такой семейный, возможность каждого вечера в семейном кругу зажигать свечу и рассказывать, как у кого прошел день, что хорошего произошло. И, ну, это от них зависит, делали они этого или не делали, я давала направление. Тобто за допомогою мистецтва ви якби створювали гармонію в кожній із сімей, в кожній із груп і допомагали їм саме знайти для кожного свій власний шлях для того, щоб вони стали такими енергетично міцнішими, але так за допомогою мистецтва.
Десь так, так. Так. І ми знаємо, що ще, окрім того, що писали картини, перед цим у вас теж були такі проєкти сімейні, на що вони були спрямовані. Ми знаємо, що ви разом із сім'ями мурал створювали у Вінниці, так? Перед тим, найперший був проєкт «Добротворчі щасливих людей», де звісні вінничані рисували свою ресурсну картину, в місті з нею представляли собственний соціальний проєкт. А там ми зібрали в общей сложности 400 тысяч гривен, которые пошли в разные направления, которые они выбирали. После был проект «Добротворчий счастливых детей», который мы проводили с Дианой Мороз. Там детки рисовали картину, у них была благотворительная поездка в дом престарелых. Был еще проект для пар, где муж с женой вдвоем создавали картину. В конце у них была очень красивая, трогательная церемония в старинной усадьбе, где они давали обещания спустя 20 лет, но уже не друг другу, а себе. Я обещаю себе, что я и там буду спокойнее или буду, ну, кому чего не хватало. Потому что перед этим тоже, помимо рисования, там было примерно одинаковое количество часов, там 7 часов на рисование и 7 часов на различные техники познания друг друга, арт-терапевтические. В августе месяце, да, был проект «Кохання – це наше зростання», направлен на то, чтобы гармонизировать отношения с партнером. Это был благотворительный проект. 30 участниц ходили на 5 лекций по 2 часа. Ну, там и лекции, и практики было немного, где показывалось, раскрывалось, полностью менялось мировоззрение и восприятие своего партнера. И также доказывалось, что партнер – ангел, что он уже есть этот особенный человек, который не просто так, не случайно, а случа пришел в вашу жизнь для того, чтобы направить, чтобы своим поведением где-то отзеркалить ваши какие-то недоработанные вещи. И то, что нас раздражает, нас отражает. Это каждая участница взяла для себя такую важную фразу. И рисовался, ну, был задум, чтобы они также участвовали в создании мурала, но так как он на высоте, ну, не было возможности, поэтому во имя их я создавала этот мурал на Соборной. Вот, и завтра финал у нас проекта в SkyUp. Мы да, у котрі години? На 17.00 все семьи будут присутствовать, мы выставим их репродукции работ, сами картины выставлять не будем, потому что они большие, некоторые объемные, это небезопасно в парке развлечений. И некоторые участницы будут выступать, так как они талантливы во многих сферах, поэтому будет интересный вечер. Кому интересно, приходите. І дійсно, от видно, що за допомогою мистецтва можна розкривати свої такі ще, можливо, якісь потаємні грані і створювати гармонію не лише в собі, а й з усіма оточуючими, зокрема і в родині. І це про це й свідчить саме проєкт, який ви заснували, це «Добротворчі щасливих сімей». Так, дякуємо вам. Дякую. Нагадаємо нашим глядачам, сьогодні в нашій студії була Марія Детенюк, організаторка соціально-мистецького проєкту «Добротворчі щасливих сімей». Далі дивимося рубрику «Очима дітей», після чого повернемося. Як покращити батькам настрій? Зробити щось красиве, або намалювати, вирізати, натулити. Надо слухатись батьками, щось їм подарити, щось
зробити. Вкусно. Подарувати квіти, малюнок, квіти, листівку. Поцілувати, дати квіти і посміятися. Щоб батьки віддихали, а діти робили все за них. Все ж намалювати, красиво. Наприклад, веселку, сонце. Можна подарунок їм зробити руками. А можна малюнок. Знаєте, які? Буквами або цифрами. Я з мамі завжди роблю малюнок, коли вона хоче. Або можна ім'я, і вона вже діє. То є. Поцілувати їх, сказати, що ти мене, я тебе люблю, і їм щось приготувати дуже вкусне. Коли ти щось зробив, ним подарував подарка. Або обнімаєшся і щось робиш смішне. Наліга сміху завести. А що ж? Можна навіть їх так розсмішити, що вони будуть сміятися. Треба її обняти і потьомати. Тож варто дослухатися до дітей, саме як поліпшити один одному настрій. І щоб поліпшити ще вам настрій, хочемо розповісти про те, що Центральне міжрегіональне управління Мін'юсту оприлюднено список імен, якими у 2019 році найчастіше називали дітей у Києві, а також в Київській та Черкаській областях. І зазначимо, що в Києві загалом народилося 32 634 дитини, а у області 14 361 дитина. Так, в столиці, власне, найпопулярнішими жіночими іменами стали Соломія, Марія, Варвара, Мілана, Аріна, а чоловічими, власне, Олександр, Дмитро, Матвій, Марк. У Київській області новонароджених дівчаток називали найчастіше Ангеліна, Аліса, Валерія, Катерина, Мирослава, Соломія та Софія. Хлопчиків Денис, Єгор, Захар, Макар, Назар, Олег та Роман. Окрім цього, у Мін'юсті назвали найпопулярніші рідкісні імена, якими багатьох називали своїх дітей. В Києві це жіночі імена Ореста, Фрота, Анель, Влана, Агата, Глафіра, Герда, Фіона, Фея. В чоловічі – Фелікс, Саватій, Ангел, Дімітр, Ілай, Спартак. В Київській області жіночі імена – це Агунік, Хауля, Дьомерсі, Лаян, Оріяна. Чоловічі – Азарій, Олімпій, Аліхан, Вільдан, Довуд, Стратон, Робін, Умут. Ось такі дивакуваті імена, тож варто задумуватися перед тим, як називати, давати ім'я своїй дитині, як вона буде з ними жити надалі. Ось така цікава історія саме про імена. А у нас уже на годиннику 8:00, час дізнаватися про події, які відбувалися у місті та області. Тож слово Івані Дзівінській. А ми продовжуємо далі. Психологи стверджують, що манера письма залежить від емоційного стану людини та особливостей її психіки. А тому за почерком можна оцінити особистісні якості людини, її темперамент, настрій і навіть життєві погляди. Навчившись читати між рядків, можна розпізнати тип особистості, темперамент будь-якої людини, навчитися вгадувати її почуття і думки і визначити життя. Життєву позиції. Вміння писати не притаманне людині від народження. Воно є рисою, що здобувається в процесі виховання. Коли дитина тільки освоює навики письма, вона старанно виводить літери. Тобто усвідомлено, але поступово манера письма стає машинальною. В процесі письма людина не обдумує те, як вона пише. Рукою людини керують мозок і центральна нервова система, тому стиль написання висловлює ось такі глибинні процеси у психіці людини. Встановлено, що сам текст, написаний окремою особистістю, завжди висловлює її такі індивідуальні риси.
Те, що почерк людини відображає її темперамент, помітив ще Арістотель. Трохи пізніше цим питанням займалися Лафатер, Лейбніц, Гете та інші. У наші дні графологія, вчення про зв'язок почерку з характером, є розвиненою наукою з твердою теоретичною основою і цілим рядом різних напрямів. Розпізнання особистісного типу людини за почерком сьогодні широко використовується в психологічній діагностиці, в космічній медицині та криміналістиці. І відомі випадки, коли в одному по одному лише почерку фахівцям вдавалося розкривати злочини. У багатьох країнах Європи аналіз особистості людини по його почерку застосовується саме при прийомі на роботу. І детальніше про почерк ми поговоримо із фахівчиною, почеркознавицею Лесею Таліянчук, яка завітає до нашої студії вже просто зараз. Дивимося коротеньку рубрику і далі поговоримо детальніше про почерк. Вітаю, друзі! Якщо ви хотіли побувати у паралельних світах, відчути аристократичну атмосферу загадкового міста, у якому живуть вчені та винахідники, тоді книжка «Остання обитель бунтарства» письменниці Ірини Грабовської – це саме те, що вам треба. «Остання обитель бунтарства» – це один з небагатьох романів у жанрі стімпанк в українській літературі. Саме тому місто вчених та винахідників Леобург, яке побудоване у кращих традиціях стімпанку, вже з перших розділів зачаровує читача. Одному з головних героїв дістається у спадок від дядька великий та прекрасний маєток у центрі невеличкого села. І поки Данило за допомогою свого друга вирішує, що ж йому робити з цим спадком, він раптом виявляє, що поряд існує інший світ, у якому маєток стоїть не в селі, а посеред величного міста Леобург. Сюжетна лінія у романі розгортається одразу у двох світах, що робить книгу надзвичайно розгалуженою та цікавою. Світ Леобурга приховує багато таємниць та загадок, які головному герою належить розплутати, щоб повернутися додому. У той же час в реальному світі у маєтку починають коїтися не менш загадкові речі, з якими належить розібратися другу Данила Феді та загадкові мешканці будинку Джекі. Детальний продуманий світ, загадкові події та інтриги, детально прописані персонажі. Саме завдяки цьому відірватися від книги майже неможливо. Особливо цікаво спостерігати за двійниками персонажів у Леобурзі, адже попри поверхневу несхожість у характерах, до кінця книги читач може помітити, що їхні приховані якості все-таки однакові. Таким чином, авторка ніби натякає, що у якому світі та суспільстві героїв не існували, їхня природа спільна. І якщо вам сподобається ця книга, то я маю для вас гарну новину. Адже цього року виходить продовження, друга книга про Леобург. Саме тому, якщо ви любите фантастику та фентезі, науку та винаходи, та самі мріяли пожити у стімпанк-світі, тоді вам варто почитати «Останню обитель бунтарства». З вами був Андрій Урс. Бажаю вам ще багато літературних відкриттів. До нових зустрічей! Програма «Новий день» триває. Якраз сьогодні ми говоримо про День почерку. І до нас у студії вже завітала Леся Таліянчук, почеркознавиця, завідувачка сектору почеркознавчих досліджень, технічних досліджень документів та обліку Вінницького науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Вітаємо вас. Доброго дня. І зі святом вас. Дякую. Дякую. Чому ви все-таки вирішили стати на цей шлях, обрати фах почеркознавця? Як так сталося? В навчальному закладі, коли я навчалася, ми отримували знання судової експертизи. І найбільше мені припало до душі дослідження, звичайно, почерку та дослідження документів. Воно є таке суб'єктивне, воно є цікаве, воно неодноманітне, дуже різні там об'єкти дослідження, підписи, почерки, дуже різні там документи. Тому якось так воно мене захопило і зараз працюю, дуже мені подобається, звичайно, моя робота. Як ви казали нам поза кадром, що почерк досліджує дуже багато професій, не в одній галузі він досліджується. Розкажіть більше, що ж це за галузі і чим відрізняється? Ви знаєте, коли ти спілкуєшся з людьми і говорять, там, і ти говориш нам, я досліджую почерк. Перше запитання, яке задають вам ваші співрозмовники,
Ви розкажіть мені щось по характеру мови. Розкажіть про мене. Розкажіть про мене. Наскільки це цікаво людям? Ви знаєте, дійсно, такі об'єкти, як рукописні тексти і почерк, досліджують різні фахівці. Наприклад, досліджують почерковознавці. Основним завданням їхнім є встановити, хто саме, яка особа виконувала там рукописний текст та підпис. Наприклад, рукописні тексти, як тексти, досліджують автори. Вони їм дають там відповідь на питання, хто є автором, чи один автор складав даний документ. Можливо, навіть сказати, в якій місцевості він проживав, якого світу мав. Тобто це люди різних галузей, різних професій. Да? Є авторознавці, є почерковознавці. Наприклад, так само досліджують їх психологи. Вони вирішують якісь певні свої от завдання по даному рукописному там тексту, якісь свої питання дають, відповіді на питання. Тому зазвичай, коли ми говоримо про почерк, і одразу хочу сказати, да, про характер, але це різного роду є фахівці, які справді досліджують такі рукописні тексти та підписи. Є їхнім об'єктом дослідження, є їхньою якби роботою. Наприклад, в нашому центрі проводяться ідентифікаційні, класифікаційні дослідження. Наприклад, там хто саме виконав рукописний текст, хто саме виконав підпис, в якому стані особа могла перебувати, наприклад, чи під дією якихось збиваючих факторів вона виконувала рукописні тексти, можливо, вона була в якоїсь там емоційному стані, можливо, під якимось певним тиском. Такі завдання також вирішуються. Часто буває, що встановлюємо незвичний факт, починаємо вивчати і бачимо, що рукописні тексти виконані там ліворучним, незвичною для письма рукою. Тобто, наприклад, лівою, так? Коли особа завжди пише правою рукою, незвично їй буде ліва рука, тобто незвичною рукою. Такі якби незвичності також можна встановити, встановлює почерковознавча експертиза. Та, скажіть, будь ласка, чи можете ви визначити, от коли людина видно, ну помітно, що людина намагалася підробити свій почерк, аби його не впізнали? Да. Людина, як ми розуміємо, що як ми знаємо, що почерк це є робота мозку. Да? Тобто людина, яка хоче змінити свій підпис чи почерк, вона дає собі установку змінити свій. Але коли вона починає виконувати, з часом вона там забуває. І починає писати, забуває про те, про цю установку, вона не діє дуже довго. Тому вона може забувати про те і починає звичайним своїм почерком вже писати. Тому там чим більше тексту, можна навіть встановити, що людина намагалась змінити свій почерк і в подальшому сказати, що це не вона писала. І чи можна сказати за почерком, що людина писала певний текст під тиском, що її, наприклад, чи змушували до цього, чи, можливо, ще якісь були такі неприродні ситуації для неї? По почерку можна сказати, що людина писала під дією якихось збиваючих факторів. Тобто ми бачимо, що щось не так в цьому почерку. Тобто він не написаний якось специфічно. Потім, вивчаючи матеріали, наприклад, там ще додаткові якісь відомості, можливо буде встановити, там, що це дійсно був під тиском. Отже, той факт незвичності підтверджується. А чи можна от за почерком виявити вік людини, чи можливо це вже психологи більше з цим займаються? Ну, визначити вік, зрозуміти, можна, але все в залежності від ситуації. Буває там від кількості тексту, від кількості зразків, які надаються. Для того, щоб сказати, в якому віці особа писала, мені, значить, необхідно мати зразки даної особи, вибачте, від початку її навчання, тобто в школі, і там до сьогоднішнього часу достатньої кількості, щоб я могла як експерт дослідити, прослідкувати оті ознаки і сказати, що от ми приблизно там в тому віці. Це важка експертиза, так би, но є такі. Це можливо. Да, це таке можливо, так. На які звертаєте, як казати, на що звертаєте увагу при аналізі почерку? На, не знаю, на якісь кричачки, гачачки, натиснення? Да, такі основні. У нас є методика, яка передбачає повне дослідження там, загальних ознак, окремих ознак, і, звичайно, це порівняння. Чим більше зразків надає особа, там, в швидкому темпі, в середньому темпі, в повільному темпі, сидячи, стоячи, наприклад, або тими пишучими приладами, який виконаний досліджений документ. Наприклад, досліджений документ виконаний, ми знаємо, є там відомості, що виконаний там, стоячки карандашом, да, або там фломастером. Тому і зразки відбираються тим самим. І тоді почерковознавці досліджують її зразки з цим дослідженням.
дослідженим документом, який виклали на в однаковій положенні, в однаковим пишучим приладом, і досліджують, як ви кажете, гачечки, крючечки, маючи певну методику, оцінюють її, літери, натиск. Ми вивчаємо все для того, щоб, адже ми даємо відповідь на таке важливе питання. Хто саме писав, да? Ким саме виконаний підпис? Цією особою чи іншою особою? Ким виконує рукописний текст? Це доволі таке серйозне питання, яке ми вирішуємо. І навіть можна визначити положення людини, чи вона це стоячи, чи сидячи писала, наприклад, чи за столом вона сиділа на горизонтальній поверхні писала, чи, наприклад, на стіні, на вертикальній. На незвичній поверхні. Так. Ну, можна визначити, знову ж таки, за наявності зразків. Якщо в нас будуть зразки, виконані особою, сидячи, стоячи там, на стіні, там, на заборі, там, я не знаю, різними. Якщо ми знайдемо в даних текстах і зразках сукупність ознак, то можемо сказати, що це ця особа і писала в незвичних умовах. Можливо, не скажемо, що саме там на заборі чи на стіні, там, чи якось по-іншому, можливо, не встановимо, але в незвичних умовах можемо побачити. Дуже часто, наприклад, в документаціях досліджують чи підробний підпис. От як можна виявити цю підробність? Звичайно, підписи дуже часто є об'єктом наших досліджень. Напевно, більше навіть ніж рукописні тексти. Підписи, адже особи залишають підпис у різноманітних документах, да? Там, починаючи там, від договорів, від найважливіших там, документів, да? Там, заповіт, наприклад, там, договіри, купівлі-продажу, якісь нотаріальні документи, там, до самих там, простих документів, в тому самому навчанні, там, в залікових книжках, якихось там накладних, тому підпис. Підпис батьків у щоденнику. Щоденнику, да, поділіться трішки, можливо, ось такі банальні, можливо, життєві ситуації, які вдалося розкрити саме за допомогою от, почерковзнавства. Ми досліджуємо дуже різні об'єкти дослідження, дійсно, різноманітні. Ну, починаючи навіть з залікових книжок, навіть у нас були залікові книжки, мені здається, що ну, це такі об'єкти, хоча звертали до нас фізичні особи, просили досадити, тому що пішла тенденція, щоб студенти підробляли доволі часто. Тобто один випадок, другий випадок, можливо, так би не зверталися, але один, другий, третій. І ми досліджували підписи в залікових книжках. Часто є об'єктами дослідження, звичайно, там заповіти, якісь майнові договори. Ну, такі якби об'єкти. Я навіть не знаю, які там ще такі, щоб цікаве. Якщо говорити навіть про ті підписи у залікових книжках, ви могли б визначити лише те, чи підробний він чи ні, чи навіть по почерку студентів, хто це зробив? Ну, я думаю, що в нас полягало дітське завдання про те, що це не викладач. Да? Тобто це не відповідна особа, яка мала тобто поставити… Підроблений. Да, ще підроблений. А хто підробляв, то це була та залікова книжка тієї особи, тому якось там питання не виникало ідентифікації, хто виконував від імені власне, викладача. Да, да. А те, що тільки було факт підробки, було в цьому. Цього було достатньо на даний період часу, на той період часу, в тому випадку. І от наскільки у вашій професії саме розкриття правдивості почерку, його особливості сприяє у вирішенні оцих справ, які подаються саме до вашого відділу? Знаєте, результат нашої експертизи залежить не тільки від там, фахівців, хоча це також дуже якби, є важливим. Фахівці, там, технічне обладнання в нашому експертному центрі, гарне технічне обладнання, сучасне, якби, керівництво нам постійно якби, оновлює технічне забезпечення. Також воно залежить і від тих об'єктів, що ми маємо, так? Від оригіналу досліджуваного документа і в повній мірі там, зразків, які необхідно мати. Наприклад, там надають нам досліджені документи тільки там експериментальні зразки. Тобто там, де особа сідає там, в судовому засіданні або там, правоохоронних органах, сідає, пише зразки і надають нам документи. Ми там, вивчаючи документи, складаємо там ймовірний висновок. Тобто не в категоричній формі, ймовірно. Потім виникають питання, а чому там у мене ймовірний висновок, або там ви не змогли вирішити питання. А це залежить від об'єктів. Тобто, як особам, ну, я хотіла би пояснити, що
для категоричності висновку нам необхідно мати усі необхідні зразки. Тобто це експериментальні зразки, які особа сама виконує там для проведення експертизи. Вільні зразки – це ті, що там особа виконувала до виявленого якби факту. Да? Тобто вона виконувала в документах своїх підпис або почерк, не розуміючи, що він буде використаний там, так, для так, експертизи. Бо... Тобто це є вільними зразками, така категорія зразків. Вони дуже важливими. І при наданні таких зразків категоричність висновку вже якби є забезпеченою. І надаються там умовно вільні зразки, тобто ті, які відбираються там в суді, відбираються в правоохоронних органах, там пояснення, протоколи, і вся ця сукупність зразків і наявність оригіналів документів і дає якби вже ну, майже 100% гарантію того, що буде вирішено в повній мірі. Ну, знову ж таки, залежить від об'єкта, все тоді залежить від об'єкта дослідження, як він виконаний, чи там буде достатня сукупність ознак, щоб експерт міг прийти до якогось висновку, категоричного там, чи ймовірного. І вже з вашого досвіду роботи, скажіть, чи може бути, ось коли ми говоримо про підробку, можливо, підписів чи якогось тексту, такий професійний підробник, що його от важко розрізнити, що це дійсно підроблений текст? Я такого не зустрічала. Ну, завжди знаходиться десь щось, хтось якусь помилку допустить в своїй роботі підроблювача, тому не допускали, але він... Слідкуємо за тим, щоб такого не пропустити. Дякуємо вам. Також нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії була Леся Талянчук, розповідала про почерк. Далі дивимося музичний кліп, після чого повернемося. Програма «Новий день» триває і хочемо нагадати, якщо ви не встигли подивитися розмову з нашими гостями у прямому ефірі, а це була розмова про добротворчість щасливих сімей з Марією Детенюк, а також ми говорили про почеркознавство, про почерк із Лесею Тальянчук, ви можете шукати ці розмови у соціальних мережах, це Facebook UA Вінниця, а також на каналі YouTube, також UA Вінниця. І зараз ми можемо вже дізнатися, що відбулося у Вінниці та нашій області, наших колег із бюро новин. Тож якраз 8:30, час для новин. У 2019 році у віці 89 років жителька села Бишів Львівської області Марія Біда перемогла на конкурсі «Читач року» серед дорослих, що проводили у сільській бібліотеці. Про це стало відомо із сюжету UA Львів «Суспільне мовлення». Зазначається, що за рік пані Марія прочитала, уявіть собі, 232 книги. Сама Марія Біда розповідає, вона любить читати про князя Ігоря, Святослава та князя Володимира. Бабуся розповідає, що не може просто так лежати, їй потрібно чимось займатися впродовж дня, отож вона багато читає. Марія Біда має 6 онуків та 1 праправнучку. Вона все життя важко працювала, а дитиною пережила війну. За даними дослідження культурно-видавничого проєкту «Читомо», спільно з цифровим видавництвом та центром Разумкова, в Україні найчастіше респонденти віддають перевагу читанню соціальних мереж та інтернет-ЗМІ, блогів, форумів і читають їх щоденно. Друковані книжки щодня читають лише 8%, кілька разів на тиждень – 16%. Електронні чи аудіокнижки читають відповідно 4% і 11%. Ніколи не читають друкованих книжок 36% респондентів. Ніколи не читають електронних та не слухають аудіокнижок 65% опитуваних. Нагадаємо, українські бібліотеки скоро стануть цифровими хабами. Друзі, не випадково ми говорили про книжки, маєте нагоду у вільний час щось почитати. Сьогодні була рубрика «Книжкова полиця», мали нагоду послухати поради нашого ведучого. Крім того, чим зайнятися найближчими днями, також чим зайнятися на вихідних, знає Інна Галецька. Саме про це вона розповідає у рубриці «Афіша». Тож, давайте подивимося.
Вінничан запрошують на перегляд української кінострічки «Крути 1918». Показ фільму присвячений річниці бою під Крутами. Відбудеться у середу, 29 січня, у молодіжному центрі «Квадрат», що за адресою вулиця Театральна, 15. Початок о 18:30. Художня кінострічка розповідає реальну історію бою на залізничній станції Крути взимку 1819 року. На тлі доленосних подій в країні двоє братів – Андрій і Олекса Савицькі – закохуються в одну дівчину Софію. Більшовики підступають до Києва. Місто наповнене червоними агентами. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі боєздатні частини армії, включно з юнкерами та студентами. Вони стають проти 4-тисячного добре озброєного війська. Показ фільму безкоштовний, однак варто попередньо зареєструватися. Для любителів мелодрами можна переглянути фільм «Віддана». Рік випуску 2020, країна-виробник Україна. Режисер Христина Сиволап. Історія починається у Станіславові у другій половині 19 століття. Доктор Ангер втрачає в пожежі дружину, але вдається врятувати двох дівчат – рідну доньку Аделю і доньку хатніх робітників Стефанію. У момент розпачу доктор вирішує виховувати їх разом. Як зміниться життя дівчаток, дізнаєтеся із фільму. Для любителів драми згодиться «Судити по совісті». Рік випуску 2020, країна-виробник США. Режисер Дестін Крентон. Історія розповідає про Брайана Стівенсона, обдарованого темношкірого юриста, який сам собі пробив дорогу в еліту американської юриспруденції. І весь свій талант хлопець готовий направити на боротьбу за рівноправність. Брайан захищатиме тих, у кого немає грошей на хорошого адвоката, щоб домагатися справедливості. Але чи буде так завжди? Хто зна? Для любителів пригод є анімаційний мульт «Феї і таємниця країни драконів». Рік випуску 2019, країна-виробник Німеччина. Режисери Яна Ярвін, Федеріко Мілела. У анонсі йдеться про те, що дракони зникли, але сонячна фея Марвін впевнена в іншому. Отож, Марвін та її друзі готові відправитися в захопливу та небезпечну пригоду далеко від рідних земель до драконячих гір, щоб знайти драконів та повернути баланс у світі. У кінотеатрах міста Вінниці можна переглянути мультфільм «Червоні черевички» та «Семеро гномів». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний фентезі. Країна-виробник – Південна Корея. Рік випуску 2019. Режисер – Хон Сон Хо. Історія розповідає про Білосніжку, але має оновлену версію. Основні персонажі залишились ті ж – Білосніжка, гноми, Чаклунка та принц. Наступна комедія – «Шпигуни під прикриттям». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний екшен. Рік випуску 2019. Країна-виробник США. Режисери – Той Квон, Нік Бруно. А ще ви можете побачити драму «Кішки». Жанр – комедія, мюзикл, фентезі. Рік випуску 2019. Країна-виробник США – Великобританія. Режисер – Том Гупер. Щороку відбувається котячий бал для кішок. Вони збираються на цей захід із найвіддаленіших куточків планети, адже така подія відбувається нечасто. Поділимося трішки такою цікавою інформацією винахідницькою. Професор кафедри хімії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, доктор технічних наук Сергій Куртов винайшов профілактичну лікувальну жуйку «Медівник». Про це повідомили у виданні «Аграрії разом». Так, за інформацією, ця жуйка виготовлена з натурального меду, воску, пилку і прополісу. В ній немає цукру та штучних домішок. Винахідник розповідає, що спочатку у словнику 18 століття знайшов дуже старий рецепт проти кровотечі ясен і відтворив його. Далі Сергій Курта вигадав жуйку «Медівник» у вигляді жувальної цукерки із бджолиного меду, покритою оболонкою з натурального воску. Над втіленням цієї ідеї почали працювати десь приблизно у 2011 році. Форму для виготовлення жуйки з восковим покриттям вперше випробували у 2015-му, а у 2018-му виграли перший конкурс стартапів і отримали на реалізацію цього проєкту 100 тисяч гривень, зазначив винахідник. Зразки жувальної гумки перевірили в науково-дослідницькому і навчальному центрі молекулярної мікробіології та імунології слизових оболонок медичного факультету Ужгородського національного університету. В
акті клінічних досліджень відзначено, що жуйка-медівник має яскраво виражені профілактичні, протизапальні, в'яжучі, антиінфекційні, антимікробні, антибактеріальні властивості та не має негативної дії на організм і не викликає ускладнень під час тривалого використання. Сергій Курта вже навіть думає про налагодження виробництва жуйки, тож маємо надію, скоро вона з'явиться і на наших прилавках. Друзі, поки чекаємо на нашу наступну рубрику, це рубрика «Бон апетит», подивимося, що ж смачненького нам приготували. Доброго ранку, з вами Дар'я Дробович, і сьогодні ми з вами приготуємо повітряний лаймовий пиріг. Для того, щоб приготувати лаймовий пиріг, нам знадобиться 3 яйця, 110 грам муки, 360 мл молока, 15 грам води, 90 грам вершкового масла, 1 лайм, 110 грам цукру. Щоб наш пиріг вийшов ніжним та повітряним, беремо яйця і відділяємо жовток від білка. Хочу додати, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Розділяємо цукор навпіл і додаємо половину білок, а половину в жовток. Починаємо збивати білок спочатку на маленьких обертах, а потім ми будемо збільшувати. Оболонка яйця, білка, вона має таку структуру, щоб вона потрішки починала розбиватися, і тоді ймовірність білка, щоб він був більш стабільний. Потрібно збити спочатку, щоб ці цепи розійшлися, а потім вони перетворюються в таку стійку білу масу. Всипаємо потрішки декілька етапів цукор. Ще хвилинку збиваємо. Збивши цукор та білок ось до такої консистенції, можете спостерігати. Ми беремо половинку нашого цукру, всипаємо до жовтків і додаємо 15 мг води. І починаємо збивати, щоб маса жовтка, води та цукру збільшилась десь приблизно у 3 рази. Ось можемо спостерігати, що маса побіліла та збільшилась у 2 рази, але це ще не кінець, ми маємо збити ще трішки, а тим часом, як ми будемо збивати, ставимо на плиту топити масло. Маса жовтка та цукру збільшилась у 3 рази. Зараз ми будемо сюди просіювати борошно. Беремо сито та борошно. Та на низькій швидкості обертів міксера змішуємо. Нам потрібно зачистити цедру лайма та видавити сік. Ось беремо терочку, натираємо, щоб наш лайм не доходив до біла. Та біла шкірочка після зеленого, вона йде гіркою і вона нам не потрібна в випічці. Розкажемо маленький лайфхак. Для того, щоб ваш цитрусовий, наприклад, лайм, чи лимон, чи апельсин, ви з нього маєте видавити сік, перед цим ви можете запихнути його на 30 секунд в мікрохвильовку,
або вшпарити водою, весь сік, який тримає в собі, віддасть вам у мисочку. Коли збивалися наші жовтки з цукром та борошно, вливаємо лаймовий сік та цедру з лайма. І верхушкове масло. Перемішуємо на низькій швидкості, щоб всі інгредієнти об'єдналися в одну масу. Коли маса стала однорідною, ми вливаємо молоко і також продовжуємо збивати на низьких обертах. Тим часом, коли ми будемо виконувати наш останній етап по приготуванню тіста, вмикаємо духовку на 150 градусів. Коли духовочка розігрівається, ми будемо з'єднувати нашу меренгу, тобто білочок з цукром, вмішувати в три етапи в нашу масу. Беремо ось так приблизно, 1/3, і вмішуємо ніжним рухом. Розділяємо в три етапи для того, щоб маса була пухкою. І при випіканні вона ось видала все своє повітря, і він був таким пухким. Додали білочок в основну масу. Вона ось така рідка. Для того, щоб ваше тісто в ніякому разі не витекло, вам потрібна форма, щоб від'єднувалося дно, ось так, і вона була цілісна, щоб вона ніде не витекла і щоб ваш пиріг залишився в формі. Перед цим, як будемо відправляти у духовий шкаф, нам потрібно змазати форму борошковим маслом. Беремо шматочок масла і ось так обмащуємо по дну та по бортам. Змастивши форму вершковим маслом, будемо виливати в неї наш лаймовий пиріг. Ставимо випікати пиріг при температурі 150 градусів на 50-60 хвилин. Лаймовий пиріг випікався 50 хвилин на духовці. Ми його повністю охолодили для того, щоб потім лише його нарізати. Ось ви можете спостерігати, він такої консистенції, просто вражає. Якщо він у вас піднявся, а потім вже десь на хвилині 45 впав, це нічого страшного, все так має бути, все добре. І він буде у вас вже випечений, тобто не хвилюйтесь, бон аппетит! За прогнозами народного синоптика Наталки Діденко, на заході та півночі України суттєвих опадів не буде. Дощ та мокрий сніг найбільш ймовірний очікується у східних областях, у центральній частині та місцями на півдні. Вітер ще втримається.
Щодо температури, то коливань теж не передбачається. Показник на термометрах буде приблизно біля нуля. Отож, і вітер буде теж поривчастий, тож будьте обережними. І детальніше, яка погода буде саме у нас у Вінниці, давайте дізнаємося із наступної рубрики «Погода». Вітаю з новим днем! На календарі 23 січня, четвер. Тож пропоную дізнатися, яка метеокартина очікує нас сьогодні. За прогнозами синоптиків, у Вінницькій області обійдеться без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс 2 градусів, вночі температура знизиться до мінус 4. На півночі області сонце рідко з'являтиметься за хмар, вдень 0, вночі мінус 2. Похмура погода очікується на заході Вінниччини. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вдень 0 вночі, 3 градуси із позначкою мінус. У південних районах температура повітря вдень становитиме 2 градуси тепла, вночі 4 із мінусом, хмарно та без опадів. Похмуро буде і на сході області. Температурний максимум дня – плюс 2 градуси, вночі – мінус 3. У центральних районах сонце рідко з'являтиметься за хмар, вдень – плюс 1, вночі – 3 градуси нижче нуля. У Вінниці така ж ситуація. У світлу пору плюс 1, у темну – мінус 2. Це була вся інформація на сьогодні. Вдалого дня і до завтра! Програма «Новий день» підходить до завершення. Я нагадаю, сьогодні говорили про день почерку або день ручного письма та про проєкт «Добротворчі щасливих сімей». Сьогодні в нашій студії була Марія Детенюк, організаторка проєкту «Добротворчі щасливих сімей». Якщо ви пропустили із нею розмову, маєте нагоду подивитися на Ютубі або у Фейсбуці. Також ми говорили, сьогодні день почерку, отже ми говорили із почеркознавицею Лесею Тальянчук про особливості почерку і що можна визначити за допомогою почерку. Ми говорили з нашою гостею, також долучайтеся до соціальних мереж, там ви можете побачити розмову із гостею, це Facebook UA Вінниця і YouTube UA Вінниця. А на сьогодні це все, даруємо вам для гарного настрою музичний кліп і побачимося вже завтра. До зустрічі. До побачення.